З 31 жовтня по 2 листопада 2017 року відбулася головна аграрна подія осені – міжнародна виставка ефективних рішень для агробізнесу «Агрокомплекс-2017». На виставці відбулась презентація світових і вітчизняних технологічних та управлінських надбань для підвищення ефективності ведення сільського господарства на всіх рівнях. Традиційно організатор виставки – лідер виставкового бізнесу України, компанія «Київський міжнародний контрактовий ярмарок». Україна залишається одним із найбільших в світі постачальників продовольства на світовий ринок. Це створює нам певний імідж. Тому сьогодні на виставці тут дуже багато представників іноземних компаній, які розуміють, що Україна тільки на початку свого руху вперед, а попереду нам треба зробити дуже багато. Жодна країна в світі, яка має масштабне сільськогосподарське виробництво, не має таких перспектив, як Україна. Від імені Міністерства аграрної політики та продовольства України та особисто від себе я вітаю вас із відкриттям. Не випадково дана виставка має назву «Пошук ефективних рішень для агробізнесу». Адже сьогодні світ дуже швидко змінюється. Я впевнена, що сьогодні ви знайдете все те, що вам необхідно, адже дана виставка, вона побудована дуже логічно і дуже грамотно. Вітаю з відкриттям виставки. Щасти нам! «Агрокомплекс-2017» представив до уваги відвідувачів досягнення науково-технічного прогресу, передові техніку та технології для успішного аграрного сезону у такому розрізі. Техніка та обладнання, внутрішньогосподарська логістика, селекція та насінництво, біологічні препарати, агрохімія та засоби захисту рослин, управління технологічними процесами, фінансові та страхові технології. У виставці «Агрокомплекс-2017» взяли участь 12 країн світу – Україна, Індія, Іспанія, Німеччина, Китай, Сербія, США, Угорщина, Туреччина, Франція, Чехія. Загалом було представлено більше 250 експонентів на території понад 20 тисяч квадратних метрів. Слід відмітити, що на виставці пройшло 25 ділових заходів за участі провідних експертів сільськогосподарської галузі та представників влади. «Агрокомплекс» стала головним інтелектуальним майданчиком та ефективною маркетинговою платформою для визначення перспектив розвитку і просування компаній на вітчизняному та міжнародному ринках.